сагаля воду. Я у радіо, оце я у радіо вже оцю пісню оце навчився грати. Ой, не ходи грицю, та й на вечерницю. Ну, вона така мені жалібна, ця пісня, що й воно дійсно. А бо на вечерницях дівки черниці, це я розкажу суті, значить. Одна дівчина тієї чари знала, та й того гриця, та й причарувала. У понеділок зілля копала, у вівторок полоскала, а в середу варила, а в четвер гриця отравила. А у п'ятницю гриця, так, значить, суть та пісні цієї, гриця ховали. А в суботу мати доньку била, на шорти. Дочку гриця отравила. Тоже така жалібна пісня, я от не можу її. Життєва. Да, життєвська, прямо от душі. Бо каже, а вона тоді каже, що там вона каже, що він двох не любив, от, я в такому смислі. Ну, пісню, я чого навчився ця пісня? А як, а як не... слова до цю пісню? Оце до цієї слова? Так. О, я, оце я то розказував суть пісню. Ну. Там так вона то й співає. А то, от. На вечерницях дівки чариниці. От, одна, якось, тоді одна дівчина тієї чарі знала, так того гриця та й причарувала. От, значить, раз причарувала, значить, що вона? Тоді зілля копала, там варила, тоді й отравила, бо він двох ходив. А ви то, що Гнатюк співає про Галину, не знаєте? Галину я не знаю.